Pediu que eu explique aquele jogo. Команда без номерів. Савченко Андрій, Велеський Андрій, Саприкін Віталій, Кінченко Єгор, Кара Сергій. Номер 5 – Велеший Олексій. Номер 3 – Кисір Владислав. Номер 11 – Федик Олексій. Номер 15 – Рук'яненко Олексій. Номер 17 – Городенко Микита. Десятка – Чекан Дмитро. Перший – Флорес Олександр, двадцятка – Ярмишчук Михайло, і ще раз одиничка – Беззубий Віталій. Удачі вам, хлопці! Thank you.
Так, если будут, то...
Окей. Макс, дойди, кто забыл гол. Внимание!
добро пять. Кто забыл? Иди. Понял. Молодец, хвалю. На 17-й гимнозе мальчику команды спорки визначишнился Ильчин Боягор. Зробивши рахунок користь своей команды. 3-1. Команда Ягуар відкладений гол. Другий. А ты семечки взял? Нет, да. Ты вообще съел семечки? Нет. Я работаю. Еще поделим.
гол. Спорті, хто забив гол? Рахунок 4-2 на користь команди спорту. Давай.
называется, достала ее, да? Уходим дальше. Давай, давай, есть. Thank you.
съесть, надо в гимнастику. Есть еще один подарок. Ты что, робил это? Остання хвилина гри.
помічали. На 40-й хвилині матчу відзначився Санчешко Андрій. Вивівши команду у великий рахунок 5-2 на користь команди в спорті. Так, що там має все вмієство? Благодать, зараз я не знаю. Закінчився матч між командами «Спорті» та «Ягуар». «Спорті» ще не закінчилась гра з «Ягуаром». Які ваші враження? Ну, я очень благодарен своей команде. Мы выполнили то, что задумывали. Мы знали, что команда соперника закрыта, и мы правильно распорядились мячом. Немножко его через фланги старались быстрее двигать, вскрывать. Появились свободные зоны, забили свои голы. Много голов не забили, но, в принципе, мне кажется, что игра получилась хорошей. Мы очень довольны результатами, очень довольны командой. Дякую, вітаємо вас, першу перемогу. Егор, Володимир, як вам гра? Які враження від гри? Задоволені чи ні, може, командою і так далі? Хороша гра, хороший суперник, бойова гра, нам чуть-чуть опять не хватило фізичних і сыгранності. Опять такі нові игроки прийшли в команду, травмувались уже після першого туру. Ну нічого страшного, перший програш, далі будуть побіди, прийдуть побіди. А так суперник просто нам нічого не зробив і фолов. Очень много на нас фалило, и мы не могли чуть-чуть за счет этого где-то получить свой комфорт. Дякую, мы бажаем вам перемоги в наступном туре. Спасибо.